Тернополяни, які поселили переселенці, можуть отримати компенсацію. Про це повідомив міський голова Тернополя Сергій Надал. Зокрема, йдеться про грошову суму, яку можна, до прикладу, витратити на оплату комуналки. За один день, який у вас вдома живе переселенець, ви отримаєте 14 гривень 77 копійок. Це за одну особу. Перш за все, слід зазначити, що отримати компенсацію можуть українці віком від 18 років. Також це люди, які є власниками житлових приміщень приватного житлового фонду і розміщували в себе переселенців безкоштовно. Отож, щоб отримати компенсацію, спершу потрібно зайти на веб-портал «Прихисток». В цей веб-ресурс прихисток кожен бажаючий має можливість або внести самостійно дані про своє місце проживання, про своє житло, яке може бути надано безкоштовно, наголошується безкоштовно для проживання внутрішньопереміщених осіб, або подати за заяву за спеціально встановленою формою до центру надання адміністративних послуг міської ради, і тоді працівники міської ради відділу квартирно обліку. Самостійно внесуть дані до цього реєстру і на підставі поданих заяв мешканців Тернополя будуть формувати єдиний реєстр е, приватного житла, яке може бути надане безкоштовно для проживання внутрішньопереміщених осіб. На території Тромпільської міської територіальної громади далі власник приміщення зобов'язаний не пізніше наступного дня, коли надав житло, подати заяву у ЦНАП, що на вулиці Острозького 6. У заяві зазначають прізвище ім'я та по батькові кожного з розміщених осіб, та до заяви додають копії документів, які посвідчують особи, паспорти, коди, свідоцтва про народження дітей. Тощо також варто пред'явити свій документ на право власності на житло. Чому не пізніше наступного дня? Тому що з дати подачі вашої заяви, інформація вноситься в реєстр, і починаючи з цього дня ви будете мати можливість отримувати компенсацію за комунальні послуги у зв'язку з проживанням у вас внутрішньопереміщених осіб. Якщо переселенці з'їжджають з вашого помешкання, ви зобов'язані в той же самий день інформувати також про це, подати заяву в ЦНАП за встановленою форму, є додаток номер 2 Це інформація про зміни. Тобто, якщо люди з'їхали від вас, або якщо доїхали нові люди, додалась кількість людей, ми повинні подати інформацію з цими змінами. Для отримання компенсації власник приміщення не пізніше, ніж на п'ятий день закінчення звітного місяця, подає в ЦНАП відповідну заяву. При отриманні заяв на компенсацію постанова передбачає, що за необхідності можуть бути проведені перевірки правильності поданих цих заяв. Тобто може бути зроблений вихід безпосередньо до вашого помешкання, того, хто подав заяву. Для того, щоб перевірити, чи дійсно ці люди там проживають безкоштовно, чи дійсно є така кількість людей, чи дійсно є такі люди, звірити їхні паспортні дані. Звичайно, що це не буде робитись по всіх поданих заявах, але по тих заявах, де будуть якісь внесені сумнівні дані, де ці дані будуть не відповідати єдиному реєстру внутрішньопереміщених осіб, або де, скажімо, на, буде зрозуміло, що на одну площу забагато вказано кількість, скажімо там, в однокімнатній квартирі зміщено 5 і більше внутрішніх привізних осіб. Тобто ті заяви, які будуть вкликати сульва, там звичайно будуть проводити перевірки. Також варто наголосити, що біженці, які у вас проживають, повинні офіційно отримати статус внутрішньопереміщеної особи. Для цього їм необхідно зареєструватися в управлінні соціальної політики на вулиці Лисенка. 8. вам можуть відмовити у виплаті компенсації, якщо з'ясується, що ви подали невірні дані про кількість осіб, які у вас живуть, або невірно вказали інші дані, які були зазначені у заяві.